Насправді вина за той колапс лежить саме на народних депутатах від «Слуги народу». Бо, ну, давайте просто хоча б порахуємо просто елементарно. Знаєте, яка процедура взагалі прийняття протоколу від дільничної виборчої комісії територіальної? Ні. Ну, то уявіть собі, що приїжджає три члени комісії із виборчою документацією. Це мається на увазі, це бюлетені, там є ще інші додаткові документи і самі протоколи. Їх у нас, виходить, два. А протокол – це, скажімо так, чотири аркуші, які голова комісії має зачитати вголос. Як ви думаєте, на це потрібно певний час? Думаю, так. Думаю, що так. І якщо взяти навіть по мінімальному, якщо він буде бубаніти, ніхто нічого не зрозуміє, ну він начебто зробить цю процедуру, на це уходить на одну комісію приблизно 20 хвилин. Давайте тепер порахуємо 420 комісій, то умножить на 20 хвилин. Та ще ж треба якось інколи себе привести до тями після того, як вони читають. Ну, що можна сказати? Слуги народу, які приймали цей виборчий кодекс саме в такій редакції, ну, сказати, що вони негідники, нічого не сказати.